Вітаю! У бабусі часто виникають нові запитання щодо користування мобільним телефоном. Тож сьогодні я поясню, як встановити рингтон, як змінити мову пристрою та як перемістити додаток на карту пам'яті. Моя бабуся вирішила змінити у телефоні російську мову на українську. Щоб це зробити, треба зайти у налаштування, знайти пункт «Язик» і «Ввод», напис «Язик» і вибрати українську. Готово! У бабусі проблеми з телефоном. Переповнена пам'ять. Я порадив їй перенести додатки на CD-карту. Карта пам'яті або флеш-карта – компактний електронний носій інформації, що використовується для зберігання цифрової інформації. CD-карта – портативна флеш-карта пам'яті, використовується в цифрових фотоапаратах, мобільних телефонах, плеєрах тощо. Для цього заходимо в налаштування, потім в додатки, вибираємо потрібну програму і натискаємо «Перемістити на CD-карту». Таким чином переміщуємо всі завантажені вам програми і, як результат, пам'ять звільнить. Мені набридла ця мелодія, якось сказала бабуся, і я навчив її встановлювати рингтон. Рингтон – звук-мелодія, відтворена на стільниковому телефоні для оповіщення про вхідний дзвінок або вхідне текстове повідомлення. Щоб встановити рингтон, завантажимо пісню через браузер, як це робити ми показували раніше. Далі заходимо на додаток «Музика», вибираємо трек, натискаємо «Встановити як мелодію виклику». Ось і все. До зустрічі в ефірі.